Як говорять, ви не чекали, а ми приперлись. Усім привіт! Хочу привітати вас на своєму каналі. Мене дуже давно не було на моєму каналі. Моє останнє відео – це був спідпейнт при свічках, коли вимкнули світло. Я тоді хотіла малювати, щось записати, але... Окрім того, щоб малювати спідпейнт при свічках, я нічого кращого не придумала. Так як... Ноутбук я не хотіла теж садити, телефон також, тому що було невідомо, наскільки вимкне світло. І в мене один варіант залишився – це малювати при свічках, сувати зір, а мені дуже хотілося малювати. Нас нічого не зупинить. Ось, це, скажімо так, мій перший формат, коли я розмовляю на українській мові на ютубі, тому що TikTok, Instagram, Telegram, до речі, підписуйтесь на мої всі соцмережі. Я почала вести на українській мові десь березень-квітень. Тобто я ще там на початку війни розмовляла, писала російською, ну потім перевела на українську. Ну один YouTube в мене був якимось сільським, тому що я скільки не питалася писати відео, в мене вийшло якесь лайно через те, що у мене дуже словарний запас як суржик. Я розмовляю з суржиком, і було дуже тяжко. І якось непривично. Я говорю, у мене було багато спроб записати. І єдине, коли я б могла практикувати українську мову, щоб розмовляти, це або в телеграмі робила якісь голосові, чисто або для себе, або цей в телеграм-каналі. А також, хто зі мною розмовляв українською, я також розмовляла. Тобто, так, я от такими спробами практикувала розмову українською. І тільки зараз, на початку 2023 року, я почала YouTube вести українською. І я навіть не сподіваюся, а я впевнена, що я буду продовжувати його вести далі цією мовою, моєю рідною мовою. Ось. Тому так. Взагалі, чого ми прийшли сюди? Ми прийшли подивитись на цю красу. До речі, я буду повністю вести його, ой, не вести, а показувати від початку, так як в мене вже є половину огляду цього скетчбука, плюс ще ці малюнки ще на фоні. Так я вирішила фон зробити красивий. Свої печатні малюнки, навіть не малюнки, а арти, а малюнок, котрий я малювала на курсі, ось. Тому так. У мене, до речі, тут був значок з Юною. Я його зняла і перецепила на скетчбук, котрий я почала... Ну, не почала, а котрий я зараз веду. До речі, цей скетчбук покупався пізніше того, що я зараз веду. Я закінчила його раніше. Я не знаю, де логіка. Ну, ладно. Давайте так. Що тут по обложці? Обложка в нас звичайна, тверда, дуже приємно. А далі все в мене весь скетчбук обклеєний Pinkie Pie з My Little Pony, як ми здогадались. А ця Applejack, далі мій біас з групи BTS Jimin. І з аніме Слуга вампір, чи якщо англійською Сервамп Сакуя. Також улюблений хлопчик, обожнюю в цьому аніме декілька персонажей. Це Сакуя. Хто там ще? Кура. Кура – це взагалі моя любов, кохання. Кращий вампір. Хайт. Ліхт. І все. Тобто це мої чотири персонажі, коти я прям дуже обожнюю. І ззаді замок. До речі, я зараз трішки підсіла на фентезі. Я зараз читаю книги фентезі. І з крові попелу почала. Я десь половину книги прочла. Поки що взяла перегрів, тому що для мене дуже тяжко читати таку літературу, де багато опису і все таке інше. Ну, зате це огромний плюс для мене. І так, давайте почнемо. Почала я вести цей скетчбук 26 березня 2022 року. Це якраз перший день, коли ми виїхали в город після початку повномасштабної війни. Знаєте,
Начебто звичне діло виїхати в город, там, прогулятись, магазин сходити, наче звичне діло. Але ні, для мене це була так, я була настільки рада, тому що я десь місяць, ну, правильно, місяць не виїжджала в город, для мене це була така радість, що ви не уявляєте. Я тоді купила і скетчбук, і листи, котрі мені потрібні для, були для малювання на курсі, щоб практикувати малюнок. Ще перо купила, тіні, точилку, чи постругачка. Я не пам'ятаю, точилка, мабуть, я не пам'ятаю. Ну, це не важливо. Туш для пера, це була для мене така радість, прям. Боже, як я згадую той день, це просто диво. Ось, нас зустрічає тут малюнок з Мірки, до речі, це я обводила, робила онлайн пером, класно вийшло. Далі, це було, були наклеєні розпечатки на моєму скетчбуці з акварелі. Він в мене вівся десь 18-19 рік, і пройшло дуже багато років, я переклала всі свої скетчбуки в свою велику коробку, і коли я їх переклала, у мене відпали ці наклейки. Я просто подумала, потрібно їх сюди приклеїти, тому що вони по-любому не відпадуть. Далі тут нічого. Тут нас зустрічає Мірки. До речі, тут буде дуже багато Мірки, тому звикніть з цим, тому що це моя улюблена дівчинка, моя особиста персонажка. Ось. Тут вона просто чібіки всілякі. Мені дуже ці чібіки подобаються. До речі, знаєте, можна було б зробити з них стікери. Навіть для того ж телеграму, якщо не наклейки, а просто для телеграму, як емоджі, то можна, до речі. Потрібно буде щось придумати. Далі знов чібі, і вона в повний зріст. До речі, я не пам'ятаю, що я читала, але я захотіла також зробити Мірки, типу вона читає якусь книгу. Далі, це якийсь малюнок. Я тоді пила кофе, цукерки їла з печивом, і я вирішила змалювати. Це дуже класно вийшло. Далі, знов мої спроби малювати перо. Знов, до речі, обожнюю цю чібі Мірки, вона файна дуже. Далі, це були книги, котрі я хотіла, і зараз, ну, до речі, ну так, я прочитала в кінці «Вони оба загинуть», «Дівчинка в нульовій степені», «Дикі» та «Лисію тінь». Я не знаю, в мене вже бажання немає купляти ці книги, перекупляти у когось з наших людей, тому я просто відкладу. Але, до речі, я дуже хочу похвалити в кінці «Вони оба загинуть». Хоч там, де є багато мінусів, але все ж таки мені сподобалось. І там начебто буде друга частина. Мені цікаво, що буде другої частини. Чи, можливо, предісторія головних героїв до того, як вони зустрілися. Чи як вони, в раю зустрінуться. Я не знаю, що буде, але мені цікаво, що буде в другій частині. Далі, це малювала я Чиміна. Так, зроби BTS, і тут знову мої спроби малюнку, ой, не малюнку, а спроби розмалюватись тушню. Далі, це наші персонажі з Оролом. Ми з ними щось спілкувалися, і хочу сказати так, що я дуже давно планувала домалювати наших персонажів. У мене нічого від слова зовсім не виходило. І я така, я хочу намалювати. Весь 21 рік, скільки б я не намагалась намалювати наших персонажів, поки ми ролили, у мене нічого не виходило. А потім я така, думаю, потрібно. У мене лежать ці два кусочка квадратних бумаги акварельних. І як би то мені хочеться намалювати наших персонажів. І в мене вийшло. Я була дуже рада. І я скинула йому наших персонажів. Він дуже похвалив, сказав, що йому дуже сподобалось, що дуже мило. Я була, скажу чесно, я була дуже рада, що йому сподобалось. І навіть ми ще трішки поролили. Але потім перестали.
я пост написала, і все, якби на цьому закінчилось. Не знаю, можливо, ми ходу більше не повернемось, але все ж таки, я хочу сказати, що ця пара залишиться в мене серці. Тому що, не знаю, мені дуже вони подобаються разом. Знову наші персонажі з ним. Це очі Дена. Даніель його звати. До речі, його Даніель звати. І мою персонажку Мірки. Так. Це глаза Дена, це очі Мірки. А це момент з Револки, коли Ден вперше робив зачіску для Мірки, коли вона не могла зв'язати волосся. А вона їй заважала, тому що вона проходила дуже довго з таким волоссям. А до цього ще коротше в неї було. І вона відвикла від такої довжини. І він згодився допомогти їй. І вона дуже оцінила. Тут знову я хотіла намалювати момент зробки, але в мене щось не склалося. Це знову пішли. Я, до речі, не закінчила цей комікс. На жаль. Ну добре. У мене просто нічого не виходило. Просто ми так з ним збалакалися, що його персонаж був раніше Нека, а в мене Мірки вампіром, і мені захотілося зробити, типу, вони роблять образ. Ну, тобто, Мірки захотіла зробити образ Дена, типу, котика, а вона сама вампір. Ну, особисто кажучи, на образ вампіра їй нічого не потрібно, так як в неї і так є клики. Очі, їй лінзи тільки поставити, і якийсь костюм також підібрати. Ось. До речі, мені цей фрагмент дуже подобається. Це я захотіла зробити щось по типу теперішня Мірки, яка зустріла себе з прошлого до того моменту, як вона зустріла Дена. Типу, їй було дуже погано. Вона була емоційно вигорівша, в неї майже не було ніяких емоцій. І, скажімо так, навіть по більшій частині до того моменту, поки вона не зустріла Дена, її врятували близнюки. Близнюки в особистості Субару. Ось. Тому їй, скажімо так, було трішки легше, але щоб прям вона порихала, такого не було. А далі я хотіла малювати, у мене нічого не виходило. Окрім цього. Тому це скетч скелета, черепа. Далі це робила набросок до анімації. До речі, є на ютубі. А це ми проходили програму Illustrator. І я захотіла щось таке намалювати. Намалювала, мені чогось не вистачало. І я зробила по типу постав в інстаграмі. І знову Мірки, мої, скажімо так, експерименти з маркерами. Знову голова. А це якась дівчинка, але є задумка насчет цієї дівчинки. Коротше, так, Мірки і ця дівчинка. Пам'ятаєте мультик Барбі і Ніщенка? Ось, це щось так, того плану, що в них обличчя однакове. Вони в цілому однакові, але волосся різне, там, що там, окуляри, у неї окуляри, у неї шрам, там, очі можуть бути трішки відрізнятися, але вони дуже схожі. Я щось хотіла такого плану зробити, але в мене нічого не вийшло, в мене зразу ця ідея відпала. Це я знайшла якийсь тренд з тіктоку, я не знаю, звідки цей тренд пішов, тому що, як я дивилася, початок тренду, цього тренда було те, що типу якийсь чувак в масці пугало піднімає чиюсь голову і фоткає жертву. Ось. І я щось такого плану хотіла зробити, а у мене нічого не вийшло. Хоча в мене були навіть референси, але нічого не вийшло. Знову скелети, скетчі скелетів, Мірки, яка в мене не вийшла, і знову скетчі. Це у мене під чехлом лежали номери від бомбосховища, тобто був номер мій, бабусі та мами. Ось, навіть написано номер зі бомбосховища. А далі це я купила собі потім ще олівці
Тому що в мене один улюблений олівець закінчився, і я така подумала, блін, ну мені потрібен олівець. Окремо його не було, тому прийшлося покупати набір. Але все ж таки я не жалкую, так як мені в майбутньому вони навіть пригодяться. Ось. А далі це я купила жуйку Love Is. Тут щось. Любов – це розриватись на частини, і в мене якийсь був період, що мені цього хотілося. Далі знову скетчі, перед тим, як переносити на формат А3. Знову, це я сиділа, слушала, а що тоді було, що я вирішила помалювати? Начебто була теорія дизайну почалася. Не пам'ятаю. Стоп, почекайте трішки. Так, і щоб не проспойлерити, я проглянула. Плюс у мене закінчилась пам'ять на телефоні, прийшлося трішки його почистити, щоб закінчити огляд цього скетчбука. Так, тоді почалась теорія дизайну. Мені було трішки важко, тому що, скажімо так, я навчаюсь на курсах, а там майже немає канікул. Тому що ми навчаємось 3 дні на тиждень, і в нас майже немає канікул. І у нас повинні були бути. Після здачі курсової роботи екзамену по фотошопу, але в нас почалась війна і не вийшло. І потім ми ще доганяли, і в нас тільки десь в серпні були канікули і на 2 тижні. І хочу сказати, я тоді навіть не відпочила, тому що мені потрібен був цілий місяць, щоб переварити все, що було в мене в голові. Тому що я настільки вимоталась, я настільки вигоріла. Як буде на українській вигоріть? Неважливо. Я просто була дуже втомлена. Навіть і це про це говорить. До речі, це чеки. Купляла карти Таро та книгу Марії Морака, першу частину. Так як в мене була 3-я, я пройшла, мені дуже сподобалась історія, така я подумала, дідько, я хочу купити ще 2 частини, щоб дочитати. Було якраз в книжному клубі, я купила, не жалкую. І я тоді спитала, а у вас буде 2-га частина? До речі, я тоді не знала, що книга від російського автора, думала, що можливо буде в українському переводі, тому я зможу купити собі тоді хоча б в українському переводі 2-га частину, але ні, сказала, що це від російського автора. Я така, найс. Ось. І, зате я купила репринт. Я пройшла. І історія мені дуже сподобалась. До речі, це моя перша книга була про фентезі. І зараз я хочу ще декілька докупити. Тобто купити ще 2 частини переводу «Іскровий попел». Це 3-я, і скоро повинна вийти 4-та. І чекати на остальні частини. Потім «Трон зі скла». У мене 1-ша частина. Хочу докупити 2-гу. І чекаю вже на інші переводи. І «Весь воздушний народ» від Холлі Блек. Це «Жорстокий принц», «Зли король». Ці книги я також дуже хочу. Так, я дуже підсіла на фентезі. Ось. Це я малювала Мірки з її першими відносинами, як було не дуже їй добре в них. Тому так. А це щось я не дуже зрозуміла. І просто написала, є один нюанс, типу, щось не те. А далі, це якийсь малюнок, не знаю, що це. Та хай буде. А, далі. До речі, мені кажеться, чи я пропустила якийсь розворот, чи ні. Ні, все правильно. Значить, це далі буде. А, далі, це у мене нічого не виходило. Хотіла намалювати Мірки, але в мене нічого не вийшло. І, до речі, вона тут дуже упорта виглядає. Ось, тут в мене Мірки та Ніколь. Ніколь – це також персонажка з ролки, але я хочу додати її в історію Мірків, як в основну. Тому що, вона дуже класна персонажка. Дуже позитивний, лучик, сонечко, щось такого плану. І вона, до речі,
справді цілована сонцем, так як рижа, карі очі і в неї веснушки. Далі це знову якісь в мене були приступи. Я нічого не хотіла, і це попало до рижі. Коротше, це я передала через мірки все. Ось так от. Далі це я малювала мірки. Тут навіть написано, що до того моменту, поки вона не зустрілася з Деном, вона була дуже замкнута, не могла зрозуміти себе, але вона змінилася в найкращу сторону. Далі знов мірки. Цей сендвіч. До речі, в мене ця мірка стояла довго на аватарці. Знову мірки, до речі, в повний зріст. Я щось знайшла просто свій старий скетчбук від фірми Роза. І я намалювала її в повний зріст. Далі знов мої приступи. Це ми почали проходити цей, зараз скажу. Фірменний стиль. І там казали, які потрібно задавати питання по поводу логотипів. І це кіндер. Мені тоді попався вражник. Я сподівалася на суперкота, але мені не пощастило. У мене тепер вражник і Хлоя, найс. А далі... Ой, вибачте, ви в мене трішки чуть не впали. А далі це мужчини 2D, кращі хлопці. Це Ллойд з аніме «Сім'я Шпигуна». Дуже файний чоловік, обожнюю його. Також це в нас Кея. Я не пам'ятаю, це з якогось фрагмента манги, я намалювала його. І, боже, я також його обожнюю, хочу його почати прокачувати, але мені дуже лінь це робити. Я прокачую тих, хто... Прокачую тільки по ходу тих, хто в мене випав з банера якогось. Я там возвисила його, якісь ліві артефакти додавала, рожку додавала, а потім, коли в мене підвисилась дружба якогось персонажа, я просто його замінюю на того, який більш-менш прокачений, і докачую під час ігри. А це не дуже добре. Далі. Це якийсь був тренд «Зустрінемось, коли піде дощ». Я хочу, до речі, аніматик хотіла зробити, але в мене нічого не вийшло, тому я просто забила. Далі. Давайте спочатку це. А це ми проходили знаки, як малювати, і просили зробити плакат. І я зробила плакатик такого типу, мені дуже також подобається. Але також оцей подобається, але вчителька сказала, що краще ця робота. Ось. Далі, це в мене по типу, як добратись до гори. І мірки. Оцей малюнок просто обожнюю. Я його також зробила на форматі А4, тому що, ну, дуже класний малюнок. Дуже сама затіяв. І дуже лампова. Знову щось в мене не виходило в плані малюнку. А мірки та Ніколь, це... Випускний був. Це повинен бути, був випускний у Мірки. А Ніколь така, типа, Мір, ну пішли. Ти ж повинна танцювати вальс. А вона така, ні, я не хочу. Далі, це я трішки розмалювати питалась Ніколь. Ну, реально, файна дівчина, обожнюю її. Їй, до речі, якщо Мірки по ці моменти їй десь 16, Ніколь десь 14-13 років. Вона дитина. Але дуже класна. Обожнюю. Це у нас повинен бути екзамен по теорії дизайну. Це був капець для мене. Але я здала. На відміну. Я дуже щаслива. Це повинні були бути Ден та Мірки. Але мені не дуже подобається, як вийшло. Тому давайте просто пролиснемо. Ви нічого не бачили. Далі це Холі,
я цю персонажку дуже рідко малюю, хоч вона в мене саме перша з осознаних персонажів, я не знаю чому. Але ладно. Це, я не пам'ятаю, це якісь питання нам задавали, казали, що, що ви хочете донести своїм брендбукам до якоїсь компанії. Типу, що я хочу бачити, що существує в цьому світі. А я не дуже розуміла, до чого це все. А, це ще повинно було бути в цьому. Презентації по рекламі. Я тоді так задовбалась, чесно. А це з чого складається моя вивіска була. І я трішки їм помалювала мірки. До речі, тут вона дуже крива вийшла. Знову міра. Це що мені повинно, потрібно було підправити в моїй презентації з цього. В презентації по рекламі. Я все підправила. І гарно здала. Я дуже щаслива. А це щось у мене... Не знаю, щось не те виходило малювати. Це так, ви вже прочли, що Мірки вирішила разом все покатати на мотоциклі, чуть не загинула. А це через те, що Сета забув забрати ключі з мотоциклу. А Мірки така, типу, а я хочу спробувати сама покататися. І чуть не загинула. А Субару такий, типу, ти що... Вмерти вирішила, дівчинка моя. А вона така, ні-ні-ні, відпусти, мені больно. Не тискай мене за щоку, мені і так плохо. Далі це по мені якраз були бути Субару. І Мірки. Чи ні, це має повинно було бути. Я вже не пам'ятаю. А це фрагменти з анімації. Вона також є в мене на Ютубі. І так, вона в мене є на Ютубі. Все, більше я нічого не можу сказати. Це щось я хотіла намалювати, але в мене нічого не вийшло, тому давайте просто пропустимо. Так, в мене, до речі, був дуже довгий перерив на цей скетчбук. Я не пам'ятаю, я начебто нічого не малювала. Начебто. Можливо, щось я намагалася, але не виходило. І я потім така вирішила, блін, ну потрібно повернутися до цього малиша. І хочу сказати, повернулася, але з близнюками. Сета і Субару. Ось. До речі, я їх резинки вирішила зафарбувати під колір їх очей. Ну, дідько, я просто обожнюю цей малюнок. Дуже файний. Тому що я в профіль малювати взагалі не вмію. А це в мене вийшло прям взагалі дуже супер. Це я хотіла намалювати Сета, але в мене нічого не вийшло. От, якраз, до речі, Сета. І він такий прийшов до людини, котра повинен був відправити на той світ. І такий, якого ж це ти чекав побачити? Між ти дорогенький. Ну, дідько, я обожнюю цей малюнок. Дуже файний. А, це я подивила серіал Wednesday. До речі, я могла закінчити серіал цей за дні так два. Але я цього не зробила, тому що вимикало світло. Я така, дідько. Що мені робити? Я хочу додивитись. А в мене тоді був інтернет не безлімітний. І я така, ну чекаємо, коли дадуть світло. І я тільки за тиждень його подивилася, цей серіал. А це щось якась дівчинка, не знаю. Це невеликий мем до Тік-Тока був. Це в мене просто була така ситуація, що я не сохранила... Роботу? Навіть не на роботу, в мене полетіла флешка, я додумала сохранити роботу на ноутбук, коли я побачила цю надпис. І в мене така була істерика. Навіть коли флешку начебто повитягували роботи, котрі були зроблені ще десь в червні місяці. Тобто до червня місяця роботи всі були, а вже після не було, а мені потрібні були після. І, ну коротше так, все плохо було потім. І в мене була істерика. До речі, так не робіть.
Не переживайте, не... ви все здасте. Ви все здасте, все буде добре, не переживайте. А далі це щось я хотів намалювати Мірки, але в мене вона не вийшла. Це, до речі, мені дуже подобається. Во, що, про що я казала? Мірки ще волосся коротше. Їй ще, ще хуже тут було. Тут вже більш-менш їй добре. Але мені подобається. Я хочу трішки побільше артів помалювати з цим періодом у дівчинки моєї. Тому що в мене тільки вона з таким волоссям. Чи, чи довше. Але щоб з таким, ще мало малюнків. Далі, щось я хотіла помалювати, але таке вийшло. Ось, до речі, це, оце був спідпейнт на ютубі. Мені, це, до речі, не дуже малюнок подобається, але спідпейнт я вдаляти теж не хочу. А, далі, мірки. Мені дуже подобається ця робота. Типу чібі. Дуже класно. І мені подобається її толстовка. Красне, прям взагалі під її волосся. Це взагалі, взагалі файно. Це якийсь демон, не знаю. Давайте пролиснемо. Це я дістала гуаш. Я хотіла гуаш помалювати, тому що надивилась ютубі всіляких спідпейнтів. Але в мене гуаш превратилась в акварель. І тому мені прийшлось потім її останавливати. Це я хотіла намалювати Субару і Сета, але в мене не вийшло нічого. Очі моїх хлопців. Так, мені дуже подобається, дуже, дуже класно вийшло. Це щось незрозуміло, давайте прилиснемо. Ой, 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 ой. А, ну так, в мене, а ні. А далі, тут я хотіла знову намалювати близнюків, але через те, що в мене нічого тут не вийшло, то я вирішила придумати таку історію до цього малюнка. Знаєте, коли нічого не виходить, начебто і класна ідея, але при цьому вийшло таке собі, може придумати історію до цього малюнку, зв'язане з персонажами. Ось, давайте спочатку це. Це я хотіла намалювати Сета, і він в мене вийшов, до речі, зараз стоїть в мене в телеграм-каналі на аватарці. Я просто обожнюю цей малюнок. І з приводу цього, просто мені прийшло, коли в мене нічого не вийшло, я написала цю надпись, і в мене прийшла така думка в голову, те, що Сета, коли спав, йому приснився Субару, де він загинув, і він каже, що це все через тебе. Це через тебе я загинув. І в Сета з'явився страх того, що справді, що Субару, якщо Сета не уйде зі своєї роботи, то Субару може загинути через нього. Але це те, що йому допомагає забезпечувати брата. Тобто брат і так працює офіціантом, але розумієш, що там платять, ну, зарплату, я не скажу, що і плохо, ну, десь середню зарплату. Нам чи-то і жити можна, але все це хоче для свого брата найкращого. Далі, це упаковка, упаковочка. Мені подруга прислала колечко і я переклала сюди його. Далі. Це печать з безумним богом Юкіне, і я, то Юкіне моє кохання. А далі мірки. Я захотіла ще гуашу трішки помалювати, але в мене трішки не вийшло. Значить, робота класна, але при цьому нічого в голову не приходить, як її розіграти. Це чеки. Це у мене взагалі чеки валялися аж от, ось тут. Можливо, хтось пам'ятає з минулого огляду цього скетчбука ці чеки і оцю етикетку. Це чеки з мого дня народження, коли ходили купляти покушать. Далі, це у мене були думки, щоб повернути червоний колір. І досі, до речі, присутствують. Це... Давайте отак от, але мені дуже подобається ця робота. Можете побачити у мене в телеграм-каналі, робота дуже класна. Давайте отак от. Далі якийсь ангел. Не знаю, що я можу сказати про нього, тому давайте просто пролиснемо. Це я просто дивилась в тіктоці з тим, що хочете щось кращого для себе в наступному році, беріть і пишіть. Я така... Хочу заробляти на своєму творчості. І в мене нічого. Я така, блядь,
Я буду своїми силами, без цього. Далі щось, якась дівчинка. Наклейка. Це все та вже дорослий. Десь, йому десь тут, мабуть, років так. 30-35 десь в мене вийшло. Щось такого плану. Це скетч до мого наступного малюнка. Він буде на полотні. Я планую зробити це відео на YouTube. Я не знаю, коли я буду, але я сподіваюся, що в ближайший час я точно зроблю цей малюнок. Далі, це Subaru. Це Тігнарі. Це Мірки. Я, до речі, прописала невеличку аушку до цього моменту, коли Ден загинув. Мірки хотіла покінчити з собою життям, але її врятували. Коротше, я прописала цю історію невеличку, і мені... Скажу чесно, я дуже плакала. Я коли пишу подобне, я дуже плачу. У мене була вже одна ситуація така, тому так. Далі це був медведик, кіндер. Далі що? Повинен був бути і чіпі. У мене навіть Геншин був включен. Але в мене нічого не вийшло. Далі. Це я знайшла... Ну, не знайшла, а мене знайшов звук в тіктоці. Як, чорт побери, сказати про це іншим. Тобто все це і так тяжко. І він хоче висказатись, сказати, що все йому... Ну, йому дуже погано. Він вже не може, але ні, він тримається. Навіть ось, типу, хтось загинув, на нього заприснула кров, а так він, коли в звичайному житті, то він якийсь такий, навчить то і хлопчик-позитивчик, але при цьому якийсь не дуже. Далі, це Акісе. У мене він трішки не вийшов, давайте просто пролиснемо. Він повинен був бути десь тут. Йому десь тут повинно було бути років так 23-25. А тут він типу дитина. Десь 12-13 років, пухляш. Але в мене не вийшло, тому давайте просто пролиснемо. Це, до речі, повинна була бути друга ушка. Тільки навпаки, де загинула Мірхі. І вже Ден від цього страдає. І у мене був ще один телеграм-канал, але я з нього пішла, тому що там такий безлад був, що я вирішила, мені потрібно робити новий. Ось, я вже там прописувала щось подібну історію, просто пам'ятаю, перечитувала ролку з моментом, де Сара нагадала з тим, що Мірки може загинути. І я вирішила прописати цю аушку, але я, до речі, так її не прописала. Ой, тут опять у мене щось повинно було бути, я заклеїла, тому що нічого путєвого не вийшло. Далі, я ніколи не малювала родину Мірки, саме Акіса, Ікіну і Кіріта. Акіса ще так, я ще Акіса могла намалювати. Ікіну я намалювала один раз за весь цей час, що я малюю, що у мене є ця аушка. Ой, не аушка, а цей всесвіт. А Кіріта взагалі не було. Я така думаю, потрібно малювати. Ось, Мірки до того моменту, поки не отримала шрам. А Акіс і Ікі такі, типу, кращі подружки, друзі. Але вони рідня. А Кіль то взагалі, він старший, такий серйозний хлопець. Але все ж таки, блін, я хочу помалювати їх в скетчбуці, котрі я веду зараз. Тому що, блін, я ніколи не малювала нікого, крім Мірки і Акіси. От чесно. А Ікіна взагалі була тільки один раз намальована. До речі, рука тут взагалі треш вийшла. Так, Акіси, Мірки, нічого не можу сказати. Це я повинна була перемалювати оцей малюнок, але в мене нічого не виходило, просто забила. Далі, це... В мене Subaru. Так. Далі, це у нас була робота з приводу зробити логотип для однієї компанії, котра, ну, українська, котра буде розробляти одяг, і потрібно було зробити логотип. Мій логотип
оцінили, але він не пройшов далі. Я трішки засмутилася, але нічого страшного, зате в мене є доповнення до мого портфоліо. Далі це я для братика та сестрички я малювала. Точніше, питалась щось придумати, щоб намалювати на відкритці. І сестричці котика намалювала, братику патрончика. Далі це Сета, він все ж так сказав, що я не можу говорити о своїх проблемах. Типу, ти мені кажеш, що я повинен вимовитись. Але якщо це пройде, мені від цього не стане легше, а буде лише хуже від того, що я на когось скину свої проблеми. Тобто, начебто в мене, ну не в мене, а начебто Сета, він в мене хлопець такий, що дуже сильний, але при цьому йому дуже тяжко. Хоча як кажеться, що він дуже такий хлопець, що ух. Далі в мене якась діч вийшла, давайте не звертати уваги. Це Субару і Сета. Вони помінялись одягом. Хоч і Сета буває приходить замість Субару на заняття, коли тот приходить з роботи і засипає, і спить як впитий. І ходить в його одязі, але йому все одно не дуже удобно ходити і в мішковатому одязі. Ну, все те любить більш обтягуюче, щоб такий хлопець був. Це якийсь ельф, я не знаю, але мені дуже подобається робота, дуже класно. Це ми почали, у нас виходить заняття, було по автокаду, там дуже багато чертежів. Але мені трішки тяжко працювати з чертежами. І я просто до цього намалювала, що нічого не розумію. Типу, я щось розумію, але нічого не розумію. Далі це якийсь хлопець. Це знову нірки. Ми підходимо, до речі, до кінця. Щось мені потрібно було закінчувати, але я не знала, що малювати, тому я просто вже малювала, що тільки могла придумати. Тому що мені дуже важко закінчувати скетчбуки. Коли залишається пару сторінок, я така, дідько, ну потрібно закінчити, але що малювати, я не знаю. Так, я вирішила помалювати ручкою, але вона мене лише пачкала малюнки. Я навіть це написала, хоча хотіла намалювати Сета. До речі, мені дуже подобається ця морда, осянька. Я взяла іншу ручку, але в мене вона закінчилась уже на цій дівчинці. Я малювала портрети, щось по Сета. Я взяла іншу ручку, вона також пачкала, але я до неї пристосувалась. В тіктоці був, до речі, в мене в тіктоці дуже часто попадався комікс про маленький ангела та доброго демона. І мені так дуже подобається батько цього доброго демона. Прям, взагалі, він дуже класний. Я його обожнюю. Він наполовину ангел, наполовину демон. Але більше в нього сущності демона. Це щось вирішило, типу, фем-версію його зробити. Тільки добувати ще один рожик. Але там вже є фем-версія і вона більш така гаряча дівчина. А це, типу, маленький ангел, але по пам'яті, але я така, по-швиденькому намалювати їй потрібно. Далі якісь ялинки, це моя улюблена дівчинка, подружка. Я вирішила порадувати її. Взагалі, я хотіла намалювати чисто її портрет, потім ще чийсь тут. Але мене трішки понесло. І я була дуже рада, що їй сподобається. Ну, що їй сподобалось, тому що, блін. Я рада. Я дуже рада, що їй сподобалось. Далі, це знов сторінки до доброго ангела. Ой, господи. У мене вже язик заплутається. Маленького ангела і доброго демона. Ну, це відьмачка з тієї ж історії. Ну, я вже не знаю, що тут малювати, тому я просто котиків намалювала, все, котики наше все. І до зустрічі. Закінчила 31.01.23 року. І я написала, дай пожити 2023 рік, будь ласочка.
Взагалі, як це, до речі, вже записала спідпейнт, ой, не спідпейнт, а огляд на цей скетчбук, але він мені не дуже сподобався, тому я просто вирішила перезаписати десь спустя два тижні. Ну, це тут викраска в мене, маркерів, а якісь бумажечки, ну, і виходить у мене все. Цей скетчбук я відправляю у довгий ящик, поки я про нього не спомню і не захочу його переглянути. Я хочу подякувати всім, хто залишився до кінця. Огляд вийшов дуже великий на скетчбук. У мене зазвичай це хвилин так на 20-30, а тут, можливо, буде і навіть трішки більше по часу. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. До нових зустрічей. Всім пока!